15 квітня 2016 року ось на цьому місці біля церкви навпроти будинку номер 15 на вулиці Льва Толстого у Сваляві собака покусав 54-річного Віктора Жолобкова, який помер у лікарні наступного дня. Донька зі сльозами на очах пригадує події річної давності. На це місце з цього будинку на мого батька вискочила велика собака породи Алабай, де вбалила його на місце. Почала рвати руки, почала рвати ноги, де ми батька доставили до лікарні. На другий день, коли я прийшла провідати батька, мені сказали, що мій батько помер. Ми хотіли поспілкуватися з власником собаки, та до знімальної групи ніхто з будинку номер 15 не вийшов. Сусіди кажуть, чули про сумну історію, та свідками не були. Рік, як батька немає на цьому світі, та досі винні так і не покарані. Жодного відшкодування від власника тварини родина не отримала. Врачі відмахуються. Власник собаки жодної відповідальності не поніс. Неодноразово погрожуючи мені фізичною розправою, якщо я не заберу заяву. Але заяву я так і не забрала. Собака на даний момент жиє. Поліція, тоді, коли була міліція, як ні поліція, так ні міліція нічого не зробила. Жінка показала свідоцтво про смерть батька, видане у Свалявській ЦРЛ, та висновок незалежного експерта, які суттєво відрізняються. Так, у лікарській довідці вказана одна з причин смерті – алкогольна кардіомопатія, тоді як незалежний експерт не виявив вмісту алкоголю в організмі потерпілого. Вона ж не брала ні кров на аналіз, нічого. З чого вона зробила такий висновок, що він був п'яний? Більше того, виявилося, що кримінальне провадження у справі батька вже 2 місяці як закрито, а родину про це не попереджено. Аби з'ясувати причину, відвідали місцевий відділок поліції. Я закривав справу. Начальник слідчого відділу. Той час я перебував у відпустці. Підстава все зроблена постановою про закриття кримінального провадження. А де її можна? Постанова мала або надіслана, або можете ознайомитися з матеріалами. Де вони на даний час, я думаю, що знаходиться на перевірці прокуратури. Після того, як у канцелярії зареєстрували заяву для надання можливості ознайомитися з матеріалами слідства та копію постанови про закриття справи, журналісти з потерпілою пішли до місцевої прокуратури. Там жінці надали професійні консультації та порадили написати окремі заяви на розгляд справи щодо покарання власника собаки та професіоналізму лікарів Свалявської ЦРЛ. Варто сподіватися, Феміда розкладе всі крапки над «і» та винні будуть покарані.